Ну що, друзі, знімаємо новий ленд-ліз, знову від москалів. Ізюм. Яка там вулиця? Їдемо далі. Ukrayna Silahlı Qüvvələrinin dünən azad etdiyi Üzyum şəhərinin küçələrində xeyli sayda işğalçı rusların atıb qaçdığı hərbi texnikalar görüntülənib. Görüntülər Telegram kanallarında yayımlanıb. Videonu lentə alan şəxs Putinin Ukrayna ordusunu silah sursat və texnika ilə təmin etdiyini, buna görə də Amerika Birləşmiş Ştatlarının lendlizinə artıq ehtiyaclarının olmadığını bildirib. Тут же склады є. Даже не место. Склады справа, справа что у нас? Его нет. Хочешь, я изюм снимаю? Не повірять? Автобус шкільний. Так, автобуси наліво, правильно? По трасі. Люди ходять. Це вже місцеві катаються. Друзі, ізюм наш. Як там? Передавайте нашим, що ми. Це їхні САУ стоять. Прапор тут? Прапор ні, спочатку, на тих перших САУ. Ізюм наш. Церква ізюмі. Це тут вони були, склад їхній. Ні, прапор там спочатку, на першу. На вакансі? Ну так, на ті перші. Це, о, але це мій прапор.